Добрий день! З вами вчитель математики Ігор Савченко. І тема уроку Прямокутна система координат в просторі. Ви вже знаєте, що таке прямокутна система координат. Її ще називають декартовою системою координат, на площині. Французький математик і філософ Рене Декарт запропонував важливий метод для визначення і зв'язки точок. І чисел точок площини, точок прямої, точок простору і отримав дуже цінний метод, який ми розглянемо. На площині відомо, що кожна точка P з координатами y задається парою чисел. Координатами координата x називається абсцисою, Y називається ординатою. Поставимо якусь прив'язку, зафіксуємо числа X з індексом 0, Y з індексом 0. А самі координатні осі називають вісь ординат, вісь абсис, а точка O називається початком координат. В просторі аналогічна картина. Через довільну точку О проводимо три взаємно перпендикулярні прямі. Відкладаємо одиничний масштаб. На осях вказуємо додатній напрям. І отримали. Осі вісь ОХ називається вісь абсцис, ОІ вісь ординат. І з'явилась нова вісь. Вісь аплікат. З'явилась третя координата. А саму систему позначають таким чином O, X, Y, Z. Утворились також координатні площини. Площина X, O, Y, або її позначають просто X, Y. Координатна площина O, Y, Z або просто YZ. Ну і відповідно OZX або Zх. Дані площини розбивають увесь простір на 8 частин. Ці частини називаються октантами. От подивимось на точку з координатами 2, 3, 4 і виконаємо її побудову. На осі абсис відкладемо відстань від початку координат. Ця відстань дорівнює 2. На осі ординат аналогічна відстань дорівнює 3. В площині Х, Y побудували деяку точку. Через цю точку це ви вже вмієте будувати, бо двовимірний простір. Тепер як побудувати четверту координату. На осі аплікат відкладаємо число 4. З'єднуємо початок координат з деякою побудованою точкою, точкою n. І через точку 4 паралельно прямій ОН проводимо деякий відрізок. І з точки n. Проводимо паралельно досі аплікат. Ось ці відрізки перетнуться в деякій точці. Ця точка і буде точкою А. З даними координатами. От розв'яжемо декілька простих задач. На метод координат на площині, на з'ясування точок, які мають певні властивості. От перша така задача вказати ті точки простору, координати y та z яких рівні нулю. Тобто вказати множину всіх точок x таких, що перша координата x маленьке вільна, а друга і третя нульові. Ми подивимось на малюнок і скажемо, що друга і третя координата 0. Значить, зупиняємось на z в точці 0. У y в точці 0. І залишається множина усіх точок, які переміщуються по, даному, по даній прямій. В кожної точки, яка належить осі абсцис, координата перша може бути довільним числом, а друга і третя дорівнюють 0. Тепер вкажемо точки. У яких координата x рівна 0. Назвемо ці всі точки y велике. На першому місці поставимо 0. А на другому і третьому дикі вільні, змінні y та z. Зупиняємося на осі абсис в точці 0. І ми знаходимося в площині y. І такими точками будуть, очевидно, усі точки, які належать площині ZY. Ось наступна задачка. Знайти відстань від конкретної точки до координатних площин. Побудуємо спочатку цю точку, щоб легше було побачити. Точка А з координатами 1, 2, 4. 1. 2. І чотири. Тут ми провели паралель і з'єднали паралель до цієї точки. Позначимо на осях точки, наприклад, М, П, Т. Очевидно. Що точка А віддалена від площини ХОІ на число, яке дорівнює відрізку АП. А довжина цього відрізку дорівнює 4. Бо він паралельний відрізку, який відтинається на осі Z. Отже, відстань від точки А до площини ХОІ дорівнює 4. Аналогічно встановлюємо. Що відстань від точки P до площини ХОІ дорівнює числу 2. І так само відстань від точки P до площини ZY дорівнює числу 1. Тобто координати цієї точки і визначають однозначно відстань від точки А до координатних площин. Легко можна розв'язати таку задачу ще: знайти, наприклад, координати. Відстань від точки А до координатних осей. Якщо з'єднаємо точку А з точкою М, ми бачимо, що утворився прямокутний трикутник. Прямий кут позначили кут П є прямим. І катети цього трикутника відомі, МП дорівнює 2 і катит АП дорівнює числу 4. І за теоремою Піфагора. Легко порахувати гіпотенузу, обчислити її довжину. Ну, пропоную задачу В, тобто знайти відстань від точки А до початку координат до точки О, розв'язати самостійно. Таким чином ми познайомились з прямокутною системою координат в просторі. На цьому урок закінчено. І бажаю успіхів.